Добре, здоровечка. Маю чудову новину і трішки дивну новину. Оскільки у команді Людинс мене запитують: Ростиславе, а чому ти такий задоволений? Чому ти такий щасливий? І знаєте, що я відповідаю нашій команді? Я кажу, саме тому, що прийде дуже класний учасник. Дуже класний учасник буде на вебінарі присутній. Так. Зовсім не соромтесь, це ви. Чому я такий впевнений, що ви класний учасник? Тому що ви хочете змін, ви хочете зміни парадигми. Одне, що виникає у більшості людей, та й у вас, напевно, також, це страх. Страх, що ви не зможете досягнути тіла вашої мрії впродовж всього життя. Цей страх, що життя пройде, а тіла мрії ніяк не буде. Деякі до мене пишуть учасники і кажуть, що Слава, я за все своє життя не був знайомий своїм пресом, мені соромно. Я хочу це виправити. Можливо, це банально звучить, але якісь міні-мрії допомагають нам рухатись. Можливо, ці страхи, які виникають у вас, вони виникають і у мільйонів людей. Але у мене вони виникали також. Я, взагалі, своєю силою волі, своїм характером, якщо я досягнув цього, ви дізнаєтесь, як досягнути це 100% для вашої сили волі, для вашого характеру. Тому що я впевнений. Саме тому я радію за кожен момент нашої комунікації з вами. Так, я слідкую за вами. Я слідкую за вами у боті, ми спілкуємось з вами. Я дивлюся наші переписки, ваші з Людином. Те, коли вам щось пишу, відписую, запитую вас. І це круто. Але на вебінарі ми зустрінемося і побачимо реальність. Я вам покажу факти, які насправді здаються дуже простими. В реальності вони такі і є прості. Але за ширмою брехні, яку нав'язують нам по історії, дуже велика кількість історичних, масштабних, неперевершено колосальних впливів на нас створюють корпорації. Ми підсідаємо на це. Це наша реальність. І на сьогоднішній день нам важливо згрупуватися. Зробити потужний рух вперед. Оскільки мені здається, що ми застрягли в диктатурі. Тому що диктатура, коли вона була максимально розвинута, коли було сказано слово, ми в нього вірили. І зараз особливо це видно в маніпулятивних рекламних компаніях великих корпорацій, які, можливо, добре знають, що продають, а можливо і не знають. Але, як то кажуть, Бог їм суддя. А ми з вами будемо опиратись на те, що проводять вчені, дослідження, які зацікавлені у тому, що ми з вами були максимально наповнені. Тому що в них є блага, ціль в серці. Вони навчають нас. Мої вчителі допомагають мені, і я повинен це передавати. Це місія. Це місія, коли ти ділишся тим, що допомогло тобі, що допомогло моїм вчителям. Я хочу, щоб більше людей це знали, тому що довкола нас дуже велика кількість брехні. І змінити цю парадигму насправді дуже просто. Якщо я зміг, ви теж зможете. Тому я вас запрошую на вебінар. Приходьте. Приходьте на вебінар. Приходьте, поспілкуємося, задавайте запитання. Будьте відкриті. Я розумію, інколи важко, оскільки довкола стільки обманів. Можливо, ви вже декілька разів пробували реалізацію тіла вашої мрії, але вам не вдалося. Я обіцяю, що після вебінару ви зміните ваше ставлення. Ваша система внутрішня в тілі буде запалена, ви вийдете з енергією. І ви будете розуміти, що ваше тіло знайшло те, що хотіло. Я впевнений в цьому, повірте. Чекаю вас на вебінарі. Дякую, що ви зі мною. Приємно з вами переписуватись і взагалі тримати з вами контакт. Дякую.